Хмельничанин Олександр систематично перевіряє артеріальний тиск. 7 років тому йому провели стентування. Нині у фоє поліклініки номер 1 чоловікові визначають рівень глюкози в крові та виміряють тиск. Я зміряв тиск 150/92 і цукор у крові 5,2. Благодійну акцію у Хмельницькому організували в міських центрах первинної медико-санітарної допомоги та міській лікарні. Додати, яку в більш ніж 100 країнах світу відзначають 29 вересня – Дня серця. Аби привернути увагу хмельничан до власного здоров'я. У рамках всеукраїнської акції безоплатно глюкометри, тест-смужки і тонометри надали організатори – Асоціація фахівців формування здорового способу життя та громадська організація «Серце надії». Нам було надано на наш заклад понад 500 тест-смужок для вимірювання глюкози крові. Видані були тонометри для замірів артеріального тиску пацієнтів всім бажаючим, хто захоче. Це все було розповсюджено по амбулаторіям нашого закладу на території міста. Це і Гречани, і мікрорайон Озерна, і район другої поліклініки, Зарічанська. І це є безкоштовно і проводиться всім бажаючим. Пані Тетяна цікавиться, чи дієва перевірка тиску тонометром. Який саме недовжний? Механический такой, да? Самый надежный, да? Решила померить. І тут аналіз. Я здам сахар, то мені треба в лабораторію буде йти. У перший день благодійної акції, кажуть працівники центру ПМСД номер 2, в поліклініці тест смужок для всіх охочих перевірити рівень глюкози в крові не вистачило. Нині людей трохи менше, більшість літнього віку. Однак цікавляться станом свого здоров'я і молоді. Якщо норма, то все добре тоді. Якщо вже бачимо, що високий цукор, то тоді до лікаря, до терапевта чи сімейного лікаря направляємо, а там далі вже... Якщо за потребою, то до ендокринолога. 5,5 – це рахуємо, що норма. Ну, якщо вже 6, то вже просто або повторити цей аналіз цукру за кілька днів, або вже просто контролювати. Ну, краще повторити і до лікаря звернутися. Бережіть серце з молоду, кажуть медики. Серцево-судинні захворювання у першому рядку причин смертності українців. Біль у серці, задишка, запаморочення і порушення ритму – небезпечні симптоми. Якщо вони є, варто навідатися до сімейного лікаря. Наразі в амбулаторіях центру є 12 електрокардіографів для діагностики. Маємо в кожному кабінеті тонометр. У нас кожен лікар і кожна медсестра забезпечені фонендоскопами. Тобто, коли лікар здійснює прийом, то медсестра може за той час поміряти сама тиск своїм фонендоскопом, апарат 1:2. І глюкометр. Так само у нас є глюкометр як і в лікаря, так і в медсестри. Все нам забезпечила міська влада на початку формування, потім те, що не вистачало, ми докупили за рахунок тих коштів, які заробив заклад від Національної служби здоров'я. І ми забезпечені от медичним оснащенням згідно табелю оснащень на 100%. Результати проведення Дня серця у Хмельницькому організатори надішлють до Всесвітньої ліги гіпертонії. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.